Сприятливі умови для бізнесу та прозора робота державних органів. Таким має бути аграрний сектор в Україні за кілька років, переконані реформатори галузі. В основі змін – адаптація українських стандартів до європейського законодавства і дерегуляція. Очікувані фінансові зиски – 5 мільярдів гривень, які звільняться в аграріїв через скасування низки дозвільних документів. Завдяки таким крокам у міжнародному рейтингу легкості ведення бізнесу Україна вже демонструє прогрес. Українські аграрії заробляють найбільше іноземної валюти для країни. Кожен третій долар у заліку фермерів. Лише торгівля з Європейським Союзом торік принесла майже 5 мільярдів доларів. Тоді експорт зріс на понад 6%. І це не межа. Ми реформуємо національний агропромисловий комплекс. І якщо раніше локомотивом були металургія, хімія, то сьогодні головне, що забезпечує і валютну виручку, і годує країну, є аграрний комплекс. Реформувати кома не можна відкласти. Каталізатором змін є угода про асоціацію з ЄС, яку Україна також має виконати. Євроінтеграція та дерегуляція, схоже, в профільному міністерстві вирішили діяти напевно і вдарити відразу з обох боків. Та чи стане синергія цих двох потужних вибухів допінгом для українських аграріїв? Тепер залежить від настроїв у Верховній Раді. Напрацьовані пропозиції, що роками припадали пилом, нині активно обговорюють у Верховній Раді. Напередодні парламентарі взялися за спрощення сертифікації насіння. Закон пройшов вже перше читання. Документ значно полегшить життя виробникам насінневого матеріалу. Зокрема, замість паперової процедури передбачений реєстр в електронному вигляді. Держава не втручається у справи сільгоспвиробників без відповідного рішення суду. Та найголовніше – це відкриття нових ринків збуту. Без цього статусу жодна країна не може постачати своє насіння на ринок Європейського Союзу. Спочатку експерти оцінюють рівень законодавства певної країни, те, чим ми зараз займаємося, оцінюють, як працюють певні механізми в цій країні, і тільки після цього надається статус еквівалентності. Цим законопроектом передбачається спрощена реєстрація суб'єктів насінництва. Зараз вона, звичайно, неймовірно обтяжлива. Реєстрація сортів в Україні ще й дорожча, скажімо, в шестеро, аніж в Іспанії. Імпортне насіння проходить подвійну сертифікацію – в Європі та в Україні. Зрештою, це б'є по кишені і споживача. Дерегуляцію в дії перевірили виробники тваринної продукції. Їм скасували так зване ветеринарне свідоцтво «Форма-2». Його мав кожний завод на кожен вид продукції та партію. Далі інспектори видавали папірець на кожну машину, логістичний центр та ще й роздрібну торгівлю. Щомісячні витрати підприємства зростали до 70 тисяч. З однієї сторони суб'єкт господарювання відповідно краще. Він менше витрачає коштів, бо він не отримує цю адмінпослугу. А так навантаження на лікарів як було, так і залишилося. Тепер такий документ видають тільки експортерам. У червні виробники та продавці ветеринарних препаратів також можуть забути про ліцензування. В управлінні ветеринарної медицини в місті Києві констатують, за рік дерегуляції кількість звернень впала вдвічі. Здебільшого дозвільні документи видають на перевезення домашніх тварин. Це ще невідомо, як воно буде в майбутньому впливати. Ну, нам складніше стало, якщо щось станеться, то ми не зможемо прослідкувати. Так ми могли відслідкувати по ветеринарним документам, звідки продукція надходила, який був її стан. Натомість відповідальність за якість та безпечність продукції нині на плечах виробника. Україна перейшла на європейську систему ХАСП. Ковток свіжого повітря для виробників – це скасування 14 дозвільних документів, 6 ліцензій та внесення змін до півсотні документів. Для отримання фітосанітарного сертифікату тепер вистачить доби. Чим швидше, чим легше, чим зрозуміліше, чим транспарентніше – буде будь-яка складова, яка необхідна для бізнесу з точки зору того, як це регламентується документами, тим легше буде бізнесу працювати, тим більше інвесторів будуть підтримувати нас. Натомість державна скарбниця цьогоріч схудне майже на 5 мільярдів гривень. Це вартість адміністративних послуг, за які не сплачуватимуть виробники. Зокрема, молочарі заощадять майже 40 мільйонів гривень. Хлібороби і того більше. Скасування обов'язковості лише карантинного сертифікату збереже 3 мільярди гривень. Загалом до 2020 року дерегуляція принесе аграріям 20 мільярдів гривень, підрахували у вітчизняному агропроді. А заразом сподіваються, що Україна врешті припинить пасти за
останніх у рейтингу легкості ведення бізнесу. Останні наші дерегуляційні ініціативи дозволили нам трошки піднятися, десь приблизно на 10 балів. Утім, це лише перша хвиля дерегуляції. У міністерстві вже анонсують спрощення у земельних відносинах. Закінчити реформу планують за 5 років. На порядку денному обговорення стратегії розвитку галузі до 2020 року. Її оприлюднять вже влітку.